Техніка ізолювання. Щоразу, коли існує ризик перехресного запилення між різними підвидами одного виду, необхідно ізолювати їх, щоб зберегти специфічні характеристики кожного підвиду. Існують різні методи ізолювання. Просторова ізоляція. Найпростіша техніка – вирощувати лише один підвид кожного виду на одній ділянці. Інший підвид вирощується на ділянці досить далеко, щоб бути певним, що перехресне запилення між сортами не відбувається. Відстані вказуються для кожного овоча. Вони також залежать від факторів середовища та способів запилення. Якщо запилення відбувається за допомогою комах, достатньо кілька сотень метрів. З іншого боку, у випадку запилення вітром необхідно забезпечити значно більшу відстань між підвидами. Дуже густий живопліт значно зменшує шанси на перенесення пилку вітром і комахами. Присутність багатьох квітів у безпосередньому оточенні насінників приверне комах і відверне їх від квітів інших насінників. Часова ізоляція. Можна змістити час вирощування двох підвидів однієї рослини. Вони не квітнутимуть в один час, і небажане схрещування не відбувається. Наприклад, можна вирощувати на одній ділянці два різновиди салату, але вони сіються в різний час. Таким чином, коли один підвид починає квітнути, інший лише почне проростати. Для цього необхідно знати цикл розвитку рослини і тривалість періоду цвітіння. Механічне ізолювання. Москітна сітка вважається відмінним способом отримати насіння під тотальним контролем. Це тонка вуаль, яка добирається залежно від виду комах і мети не дозволяти комахам проникнути всередину або ж навпаки утримувати їх там. Ці сітки можуть використовуватися по-різному. Перш за все, можна ізолювати одну двостатеву квітку, що самозапилюється. Цей спосіб дає дуже мало насіння. Для цього потрібно обмотати квітку, що ще не розкрилася, сіточкою так, щоб жодна комаха не пробралася всередину. Згодом потрібно прибрати сітку для того, щоб плід зміг вирости. Важливо не забути підписати рослини-насінники. Можна також обмотати всю гілку або всю рослину. Заздалегідь потрібно прибрати відкриті квітки, які можуть бути вже запиленими комахами. Для ізолювання великої кількості насінників можна зробити тунель або каркас сітки. Thank you.
Групуйте самозапильні двостатеві рослини в такому тунелі, щоб захистити їх від кома. Для алогамних рослин, які потребують комах для запилення, потрібно поставити в тунель невеличкий бджолиний вулик. Комахи запилюватимуть квітку всередині. Очевидно, що в одному тунелі можна вирощувати лише один підвид рослин. Щоб витрати на вулик окупилися, бажано мати великий тунель з багатьма насінневими рослинами. Альтернативна система сіток може також використовуватися для вирощування на одній ділянці два підвиди одного виду алогамних рослин. Наприклад, два види кабачка. Для цього навіть не потрібно вулик. Підвиди висаджуються в різних тунелях з сіткою, яка відкривається по черзі раз в два дні. Тобто в день, коли відкритий один тунель, інший залишається закритим. Наступного дня відкривається другий тунель. Тунелі слід відкривати рано вранці, оскільки комахи починають свою роботу влітку досить рано та закривати пізно, коли серед рослин не чути більше шуму. Однак кількість запилених рослин за цією методикою не дуже велика, як і урожай. Втім, природа дуже щедра, і садівники збирають достатньо насіння для наступних років.